Понад 7,5 мільйонів гривень коштуватиме міському бюджету облаштування одного кварталу тротуарною плиткою. Про це йдеться в системі електронних закупівель «Прозоро». Відрізок від вулиці Електронної до вулиці Вінграновського вздовж вулиці Космонавтів. Частково плитку тут уклали у 2021 році. Три чверті тротуару вже вкладені тротуарною плиткою. На рахунок грошей не буду казати, не знаю, може воно дійсно стільки коштує і робота, і розхідні матеріали. Але, звичайно, після перемоги. Це моя думка. Ну, во-первых, дорожки повинні бути зроблені, люди повинні ходити нормально і ноги не ламати. Во-первых, вот здесь, во-вторых, делали здесь дорожку велосипедную. Я ж не знаю, на які роботи виділяються такі суми. По задуму тут між пішохідною зоною та трамвайними коліями мала бути облаштована велодоріжка. А заразом і тротуар, викладений тротуарною плиткою, розповів депутат Миколаївської міської ради Максим Коваленко. Розпочали роботу всередині 2021 року, може навіть у другій половині 2021 року. Підрядник не закінчив строк, але мав продовжити роботи приблизно у березні 22-го. Сталася війна, звичайно, ніхто не подовжив це, і ми повернулися до цього питання вже в 23-му році. В торгах щодо благоустрою тротуару та велодоріжки взяла участь одна компанія – одеське дочірнє підприємство «Лідер», та сама, що не завершила облаштування цієї ділянки через погіршення погодних умов у 2021 році, говорить заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Артем Сапожник. Втім, це не суперечить законодавству, говорить юрист Дмитро Слободянюк. Невиконання попереднього договору, його могли закрити складанням певних документів щодо того, що фактично замовник по попередньому договору прийняв фактично надані роботи в тому обсягу, якому вони були виконані, навіть якщо цей обсяг був неповний. І знову ж повторно може виходити на той самий тендер з такими самими умовами саме для завершення тих робіт, які не були завершені. Очікувана вартість робіт за новою закупівлею – 7 мільйонів 759 тисяч 509. 15 гривень. Перед початком процедури закупівлі робиться дефектний акт. Це робиться спеціалістами департаменту. У нас є технічні спеціалісти, технічний відділ, працівники якого безпосередньо виїжджали на місце, складали дефектний акт, на підставі якого було складено технічне завдання та складено кошторис. Орієнтовна кошторисна вартість – це фактично орієнтовна вартість самої закупівлі. Всі ціни, надані підприємцям-переможцям тендеру, також перевіряють у департаменті до підписання договору, говорить Артем Сапожник. Зрівнюють ціни з регіональними, є відповідні, знову ж таки, нормативні документи, тому все це перевіряється. Більш того, треба знову ж таки розуміти, що фактичне прийняття як об'ємів робіт, так і цін по цим роботам, воно вже здійснюється по факту виконання робіт. Тобто це не виключає того, що на етапі актування виконаних робіт якісь позиції буде зменшено. Загальна вартість облаштування 550 метрів тротуару із лавками, урнами та велодоріжки поруч – близько 9 мільйонів гривень. З них, за словами Артема Сапожника, 1,4 мільйона роботи у 2021 році і 7,7 мільйонів до кінця 2023 року, відповідно до договору, підписаного 21 липня. Представник місцевого самоврядування, депутат міськради Максим Коваленко, говорить, на його думку, із міського бюджету достатньо грошей направляють на потреби армії. При бюджеті більше 6 мільярдів гривень і більше 600 мільйонів ми вже витрачаємо на ЗСУ за ці два роки, то сума в 7,7 мільйонів для завершення алеї, ну це маємо завершити цю алею. Моя позиція така. Це на поточний ремонт, у нас є відповідна стаття поточного ремонту, є поточний ремонт житлового фонду, є поточний ремонт взагалі, тобто туди входять тротуари, поточний ремонт доріг і так далі. Роботи планують розпочати всередині серпня та закінчити до 15 вересня 2023 року. В телефонному коментарі Суспільному повідомив директор підрядної організації дочірнього підприємства «Лідер» Анатолій Жураківський. Нагадаємо, 20 липня президент України Володимир Зеленський у зверненні до представників місцевої влади зазначив, що під час війни благоустрій не на часі. Втім, на законодавчому рівні заборона відсутня, говорить юрист Дмитро Слободянюк. Органи місцевого самоврядування можуть визначати потреби і формувати їх за рахунок тієї інформації, яку вони отримують безпосередньо від підпорядкованих органів. І якщо таке рішення приймається, то фактично немає ніяких перепон для проведення тих чи інших публічних закупівель щодо закупівлі певних послуг. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне. Новини, Миколаїв.